Половина безробітних українців – жінки, причому не завжди похилого віку. Чимало і молодих мам, котрі після декрету так і не змогли відновитися на роботі. Олії в вогонь додає і вікова межа, котру працедавці, мов змовившись, встановили на рівні 35. У середньому рівень зайнятості жінок по Україні на 10% менший, ніж у чоловіків. Січень-липень безробітних жінок було на обліку 556 тисяч. Ми працювали для того, щоб знайти їм роботу, працевлаштувати, і 140 тисяч жінок знайшли свої робочі місця. Але насправді рівень працевлаштування жінок сьогодні є нижчим, ніж у чоловіків. 25% ми маємо рівень працевлаштування серед жінок. Якщо загальний по Україні, це 30%. Змінити ситуацію мають закони. У Мінсоцполітики нині працюють над двома одразу – концепцією соціальної політики України до 2023 року і державною програмою забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на період до 2016-го. Один гарантуватиме жінкам безкоштовне дистанційне навчання під час декрету, інший посилить відповідальність за гендерну дискримінацію. Любой показатель, который связан с подготовкой качественных, ну, трудовых кадров, да, то я думаю, что это в лучшем случае. Да, и развитие вот рынка внутри страны, и прежде всего рынка труда, то я думаю, что, безусловно, это должно сменить. Но здесь во многом это будет зависеть от экономической ситуации, раз, от занятости в целом по стране, два, а так получилось, что женщин просто физически больше у нас в стране, чем мужчин. Это тоже есть как бы, ну, одна из демографических наших проблем, потому что чем старше люди становятся, тим більше жінчин, ну, розрив між жінчинами і мужчинами. Ще один напрям, котрий варто підтримати – захист материнства та батьківства, вважають фахівці. Приміром, дозволити ділити 3 роки декретної відпустки на власний розсуд аж до 8-річного віку дитини. А молодих татусів відправляти на лікарняний у перші тижні після народження малюка.